вітання. В студії Олександра Литинська. Наші пращури знали, якщо у Христове Воскресіння хмарно і накрапає дощ, то буде гарний врожай. А от яку погоду обіцяють синоптики на Великдень, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, 5-6 вночі та 10-12 тепла у день має бути на заході країни. Тут триматиметься мінлива хмарність у супроводі невеликих та помірних дощів. Сильна хмарність на півночі так само відзначиться опадами, щоправда, невеликої інтенсивності. Протягом ночі ртутні стовпчики покажуть плюс 2-5 у денну пору до 11-13 градусів. На сході показники в нічну пору знизяться до 2-градусної позначки. Денний максимум прогнозується в діапазоні від 13 до 17 вище нуля. Буде хмарно з проясненнями, суттєвих опадів не очікується. На півдні теж утримається хмарність із проясненнями, задощити повинно. На Одещині та Миколаївщині термометри покажуть 7-8 тепла в нічні години та 15-17 у день. Ясна погода в Криму, тому без опадів. Температура повітря на півострові протягом ночі становитиме 8-9 градусів. Максимум у світлу пору доби сягне 17-градусної позначки. У центральних областях температурні показники вночі триматимуться біля плюс 4. Протягом денних годин прогнозується 12-14. Стоятиме мінлива хмарність. На всій території мають пройти помірні дощі. Великодній хліб у Києві у старі часи був особливим. Традиційну для свята Воскресіння Христового випічку, як пише дослідник київської старовини Анатолій Макаров, у місті називали бабами. Для їхнього виготовлення брали борошно найвищого гатунку, яке купували заздалегідь, і напередодні дбайливо просушували в кімнатах. Серед інгредієнтів також були ароматичні спеції, ром, олія, цукор та величезна кількість яєчних жовтків. Через це тісто ставало жовтим і дуже ніжним. Готові баби просто танули в роті. Великодні смаколики оцінювали не лише за смаком, а й за висотою. Тому традиційно пасхальні баби вважалися предметом гордості київських господинь. А далі про погоду. Тож, температурні показники в столиці та області пророкують на рівні 3-градусної позначки в нічний час. У денні години ртутні стовпчики зростуть до 12-13 тепла. Найближча доба відзначиться хмарними з проясненнями небом та часом нерясними дощами. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!